Святого Миколая надихає творити добро, тож маленькі вихованці Смілянського дошкільного навчального закладу номер 1 вирішили поділитися тим, що мають з іншими дітьми. Спільно зібрали солодкі дарунки для 4 родин. Коли приходять свята, душа людська відкликається і хоче творити добро. Умови карантину створили такі складнощі, що бути допомагати один одному напряму все складніше і складніше. Таке враження, що світ хотів, щоб ми не були добрими, але це все навпаки. Світ людей робить добрішими. Дитячий заклад номер 1 звернувся до нас з пропозицією, що в них проходить в закладі акція, вони такі назвали «Помаранчеве тепло», де діти хочуть проявити свою турботу. У них є мандарини, у них є солодощі. До тих родин, які мають складнощі в даний період з цими солодкими забаганками. Оскільки ми та служба, яка достоменно знає про потреби, оскільки ми вивчаємо дуже ретельно потреби, і виявивши певні родини, коли хтось хворіє, коли хтось потребує довготривалого лікування і тепло, яким можуть загріти наша малеча не тільки солодощами, а тою турботою, так і народилася ця акція. Ідея не наша, ми її запозичили в наших колег з першої школи, але вона нам настільки сподобалася, що ми вирішили теж втілити її в життя. Наші вихованці, всі вихованці закладу, їхні батьки, родини прийняли участь в цій акції напередодні Дня Святого Миколая. По можливості вони приносили цитрусові, апельсини, мандарини. І ми вирішили передати ці фрукти родинам, які виховують дітей з особливими потребами, як символ нашої доброти, людяності. Це також і для дітей дуже корисно, вони будуть знати, що є такі діти, яким потрібно допомагати. Ми вирішили допомогти 4 родинам, які виховують дітей з особливими потребами. Одна з цих родин – це вихованка нашого закладу, дівчинка, а ще один хлопчик – це теж колишній вихованець, який зараз уже в школі. А ще дві родини нам підказали у центрі соціальних служб. А ми хочемо привітати вашого братика, вашу родину з наступаючими святами. Наші вихованці зібрали апельсинки, мандаринки як символ тепла, доброти, душевності. І ми вітаємо вас і бажаємо вам здоров'я, всього найкращого. Отримавши часточку теплоти дитячих сердець, разом з подарунками люди вдома рідним з особливими потребами передадуть позитивні емоції і посмішки. А це значить, що світ стане трішки краще і добріше. Я дуже рада, що є такі теплі душевні стосунки між людьми, між нашими організаціями, службами в місті. Ми можемо творити добро. І я дякую вам, що ви відгукуєтесь. Творіть добро. Не обов'язково, щоб були свідки цього добра хтось. Не забувайте, що завжди у всього є один свідок, він бачить, як ми робимо добро. Творімо добро.